я твій батько. Ні. Ні. Всім привіт! Сьогодні ми будемо подорожувати в такій грі, як Floats Am. І ми будемо перепливати в це місце. Одинокий острів. Кажуть, що тут є люди і якесь місто. І ми поплили сюди. І так, ми приплили в якесь нове місце, і в нас є якісь цікаві місця. Дві людини. Звісно, ми пливемо на лодці, щоб врятувати. Опа, і тут ще один чувак є. Серйозно? А, це наш і був, да? І що? А, це був наш чувак. Так, давайте розвернемо. І якщо діло пішло на те, і якщо ми зараз врятуємо, а ми врятуємо чи ні? Чи да, чи ні? Це вони тут? А рятування? Ну, є рятування? Є, все. Риболовля. Будь ласка. 25 рибок. Потрібно всі виловити. Так, нам потрібно ще буде плюс 2 цих житлових місця. І більше цього, більше дрова став на це, вода в нас в цьому. Так, хорошо. Що сказати? Хорошо. Чувак, а ти не хочеш попливсти, будь ласка? Ні, це ти не будеш збирати. Це ти не будеш убирати мітку. Чому ти сюди плавиш? Я не розумію, чому він туди плаває. Мені потрібно рятувати цих людей. Льо, братішка. Подожди. У мене тут двоє. Бро, чому ти туди плаваєш? Алло. Бляха, в мене води не вистачає уже. Не буде сюди йти чи ні? Є, пішов, воно щось закинув чи що? Будь ласка, мені... Чому ти сюди, бляха, плаваєш? Льо! Що ти тут робиш, дурачок? Що він носить? А, якісь їжі, якісь консерви, все інше. Типу, спочатку це, а потім це йде, чи що? Ні, він... Відмінить, і врятуй, будь ласка, двох людей, хлопаче. Блін, бляха, води немає, зараз води не буде. Нам потрібно якось, не знаю. Дрова, тільки дрова. Будь ласка, поїдьте сюди, врятуйте людей, бляха. Вигрузи цей лайною, будь ласка. Уй, людей. Ну, ти будеш пливсти? Окей, ти будуєш... Ти ремонтуєш... А, я типу розібрати вас зробив? Чудово. Тепер у мене ще немає лодки. Чи ти її робиш? Ти в рятувальну перетворюєш її? Чи що ти робиш, бляха? Я щось не розумію. Вибачте, якщо вас тут фрізить, а у вас реально буде фрізить. У мене також фрізить.
Я не розумію чому, но воно фрізить. Це від самої гри вже залежить. Ку, фіга, я що на... Я більше все, що... бляха. Давай, роби мені лодку, будь ласка. Так, автоматична черга з дров. Чи ні? Ні, не треба. Давайте десь до половини скинемо. Ох. Чому ти не хочеш врятувати цих людей, бляха? Їх треба взяти на нашій... цей... на нашу... плотину. Ой, блін. Десять води — це в жопі ми. У нас по ресурсах. Дрова 4. Дров немає. Нам потрібні дрова. Ти, бляха, добудуєш цю саму? Що він робив тільки що? Я не розумію, що він робив. Що поспав собі? А, ну, звісно, нормально. Нахер людей врятувати, щоб я тут міг розвивати нормальне місто. Ні, треба піти поспати. Треба піти води зробити, піти поспати. Чудова гра. Тут треба людей врятувати, він пішов спати. Лайк. Хлопці, я розумію, що у вас багато роботи, що вам треба робити дрова і все інше. Але, будь ласка, добудуйте рятувальну до... Чу... бляха... Будь ласка... Піди і сюди зроби... лодку. Хлопці, якщо ви так будете далі робити, у нас... Дивіться, він просто стоїть, він ніхіра не робить. Окей, будемо робити радикальні ці. Де на радикальні кроки? Все, ми виробили. Що ви далі будете робити? Суки такі. Будь ласка, зробіть! Алло, зробіть, будь ласка, ось стоїть. Чому? Ви ж почали будувати. На чому мене зберегла гра? На чому? Сука, вона більш всього, що навіть не зберегла мене, да? І розберіть, будь ласка. Окей, причал, давай цей причал розберемо. Розбирай цей нахер причал, він мені нахер не вперся нікуди. Будь ласка, зроби мені лодку. Бляха, мені тупо не вистачає одного пластика. Розбери. Воно забагувалось. Просто, бляха, забагувалось. Розбери мені цей причал. Вони просто стоять. Що мені робить? Окей, якщо я розберу цей склад, що мені дадуть? Пластик дадуть? Давай подивимось. Да, вони мені дадуть пластик. Мені треба... Це нормально? Давай. Вийти. Да, ви дійсно хочете вийти? Продовжити. Іде ми загрузимося.
сраку цю гру. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. Тут немає за що ставити лайки, звісно. Вибачте, всім дякую, всім пока.